Ліна Костенка. Записки українського самошедшого. А у якому світі ми живемо, а? На ніч нам показують хорори і трилери, зранку ми виходимо у світ реальних кошмарів, децибели трагедії такі, що уже перестаєш їх чути. Нас привчають до кривавих видовищ, до пласких понять і печерних емоцій. Нас постійно тримають на подразниках, ми вже не здатні на потрясіння, інформація як з транспойта збиває з ніг. Може, це так і задумано, а? Щоб ми перестали бути людьми? Нас підхопило якимсь грізовим потоком і несе, і надає стати собою. Сурумлять фанфари секс-революції, продукуються порно, еротичні шоу. Тепер найбільший комплімент жінці, що вона сексуальна. Хоча, як на мене, це комплімент сумнівний. Сексуальність на показ – це прерогатива шльондер. Але мої критерії застарілі, певно. Хай живе свобода інстинктів, жінки прагли рівності, вони її мають. Вже не тільки борделі, є вже й новий вид обслуги. Спраглу ласки жінку може обслужити за викликом, як їх тепер називають, жигало, йо-йо-йо-йо, або калтери, або сексуальний робот для жіночого вжитку, йо-йо-йо. Так що здоровий гіцель тепер без роботи не залишиться. На край біду піде у халтери. А десь у Європі вже відкрився перший публічний дім у маскулінному варіанті. Ідучи у ногу з часом, його відкрив колишній Альфонс. Свобода! Рівність! Блядство! Такий парафраз охлопнації. Диктат грошових мішків. Моральний екзибіціонізм придурків. На цьому постане література нового часу. На цьому розквітне шоу-бізнес. На цьому нові покоління втрачатимуть сенс життя. Словом, нарешті знайшли себе. Можна злізти з дерева, а можна вилізти на дерево. Свобода! Бандитські серіали нашого телебачення плавно переходять у нашу дійсність. Відбувається якесь перетікання ідей, фабул, сюжетів. Тільки чуєш, там убив, там зарізав, там знайшли розчленоване тіло. Почастішили грабунки у поїздах, розбійні напади на дорогах. Деякі фільми вже просто як інструктаж. Як пограбувати банк, як зробити вибухівочку. Якась дівка позбулась суперниці, вкинувши у ванну вімкнути у розетку фен. Потім так і пояснила в суді. Побачила по телеку. Ну і якогось півника, до речі, затримали за підозрою вбивства батька, матері, брата і сестрички. А він просто відтворив якийсь трилер. Навіть зробив контрольний у голову. Діти в цих еманаціях звірства перестають бути дітками. То дві подружки замордували третю, то якісь лоборі тероризують увесь клас, а недавно у Московській області троє підлітків затягли у гараж калічку інваліда дитинства Ромочку, назнущалися з нього і викинули ще живого у річку звіроножку. Щось забагато звіроножок розвилося по світу. Це ж із них потім рекрутуються скінхеди, бузовіри, нелюдки. Словом, як у тій комп'ютерній грі. Якщо той не уб'є того, то той уб'є того. Перемикаю канал за каналом, перемикаю канал за каналом, перемикаю канал за каналом, сюжет як на підбір. По дорогі в Балтимор її должны убить. Ваш долг искать убийцу, а не любовника моєї жени. Она или не она заказала киллера. Не державною мовою, будь ласочка, державною. Я відірву твою голову і запхну тобі в зад. Ще два трупи, шостій жертв відрізали вуха, третя жертва залишилась без язика. Анонси у тому ж дусі, бандитський Петербург, убойна сила, менти. А до чого тут ми? По цей бік екрану, а? І все-таки однієї пізньої ночі, коли нам довго і щасливо не спалося, трапилось побачити гарний французький фільм з Ані Жерардо. Звичайнісінька ніби така собі історія, як зустрілися двоє. Як невідомо чому і звідки налітає цей вітер, як виникає не просто подяг одне до одного, а якесь таке непереборне відчуття любові, туга одне за одним. Коли жодних слів, жодної постільної сцени. Вони просто дивляться одне на одного. Пішов відважний гайовий до лісу темного. Ішов відважний гайовий до лісу темного. Він взяв її за рученьку, таку, як білу зіроньку. Він взяв її за рученьку, до лісу проводжав.
Дякую дуже, Соломія. Це дуже зворушливо, дуже гарно і дуже навіть страшно. До речі, це здається, горлиця, так, та скульптура? Я зранку голос горлиці люблю, як писала. Так, це саме горлиця, вона залізна. Ну, це як такий, знаєш, порівняння. Я тут тепер в Карпатах, і я зауважив, що в нас з'явилося дуже-дуже багато горлиць. Це оці от дикі голуби з таким плямкою на шиї. І вони так пугикають дуже-дуже гарно. І їх з'явилося останнім часом дуже-дуже багато. І, ну, поряд з тим, на противагу до всього того, що відбувається поза цим місцем, де я є, а справді, от те, що читала Соломія, мене справді дуже-дуже лякає оця от рух і оця от швидкість. Ні, не тому, що я боюся щось не вловити і запізнитися. Мене просто лякає ця швидкість через те, що у такій швидкості людина все менше має часу до рефлексії. Все менше має змоги до рефлексії, тому що коли раніше ми, наприклад, їхали у транспорті і мали час, щоб собі подумати, то тепер ми цей час витрачаємо на що? Ми витрачаємо на те, щоб перевірити, що нам написали у Фейсбуці і так далі. А чим менше рефлексії, тим менше емпатії. Ми доходимо до того, я собі недавно подумав, що от що може, яка... ну, найбільший ворог любові, ненависть, так? Але чи насправді це так у нашому світі? Мені здається, що найбільшим ворогом у нашому такому швидкому світі, де людина більше не думає ні про себе, ні про якісь інші речі, є якась байдужість. От найбільший страх цього часу. І Соломія, мені здається, це дуже гарно показала через цей час. І, до речі, книжки – це те, що дозволяє нам рефлексувати, а отже більше співпереживати. Я маю таку потребу трошечки нагадати всім нам і, напевне, в першу чергу собі, про те, що Ліна Василівна Костенко, це, по-перше, авторка досі жива, та, і ми для себе, це нібито дивина, коли оці от автори, які починали в 60-ті, які давно минули, що вони досі з нами, і вони досі є частиною цього літературного процесу, бо вона пише якийсь новий роман. Про те, що вона пише новий роман, кажуть вже років 10, от, бо 10 років тому вийшов цей роман, тому тут це такий безперечний процес. Вона як Тарантіно, знаєш, завжди останній роман, але їх ще буде багато, напевно. Ну, тут головне, що їх чекають. Так, звичайно, тут важливо, ну, тому що після було «Берестечко», перед цим, як читали мій роман в віршах Марусю Чурай, а перед цим 16 років мовчання. І, в принципі, на початку 60-х вона була серед тих авторів, вона і Павличко, це ті, кого, в принципі, не могли зачепити, тому що вони були там вже тоді іконами, авторитетами і тому подібне. Але я вам скажу чесно, я дуже не люблю цей роман Ліни Костенко «Записки українського самошедшого», бо я його читала тоді, коли він з'явився, 10 років тому. Я була, напевне, більш юна і більш глупа, напевне, і це причина. Але мені здавалося, що вся ця суєта, коли новина, і вони всі блимають, така кількість інформаційного потоку, по-перше, вона не була дуже властива 2010-2011 роках, коли вийшов цей текст. Вона властивіша нам сьогоднішнім. Тобто, коли, наприклад, ці новини з'являються у виконанні «Це що?», то ти розумієш, яка в них логіка. Ось воно, кліпове мислення лише новинних гасел цього покоління, і от воно виправдане. А чому серед цих гасел живе герой Ліни Василівни, і чи дійсно тоді було настільки перевантажене інформацією суспільство? Ну, навряд. Але це пророцтво генія. Так, ну, тобто, я лише сьогодні над цим замислилась про те, що як воно, виявляється, працює, тому що для мене це завжди був роман з набором поганих новин, центральним образом якого є голова Гонгадзе, от яка проходить якою червоною лінією, нагадує нам постійно, що ми живемо в країні, де, до речі, вже немає Гонгадзе. І яка роль Гонгадзе, і чому ми говоримо про Гонгадзе і новини, тому що ми говоримо про чесну журналістику і про новини, які навколо нас. Так от, можливо, точно, сьогодні цей текст читається зовсім інакше, і зважаючи на те, як його прочитала Соломія, і що він нагадав мені
про це шоу. Але якщо це хід, це шоу про що в мене болить чи не болить, триває 4 хвилини, то в романі Ліни Костенко, вибачте, 300 сторінок. Я понимаю, что человек, когда сталкивается вот с той реальностью, которая нас окружает, ну, симулятивным миром информации, какие симуляции эмоций, и когда действительно нет времени увидеть глаза другого. И хоть в кино ты можешь это почувствовать, да, вот, ну, в каких-то великих фильмах, ты вдруг понимаешь эту цену, паузы, цену тишины, когда ты видишь, что любовь — это не суета, что это любовь — это не секс, да, что все-таки нежность и тишина, наверное, дорогого стоит. И я думаю, на самом деле, там, можно, конечно, очень троллить время нынешнее, то есть карантиновое, но и это испытание, понимаю, что для многих это серьезное испытание, когда люди остались или один на один с собой, если они одиночки, и вдруг поняли, что им с собой нечего делать. Или вдруг оказались с людьми, с которыми они не знакомы. Ну, то есть ты бежал, да, то есть бежал, и вдруг ты оказался в квартире с теми людьми, с которыми ты, в общем-то, не очень знаком. И, в общем, далеко не всегда это люди, которые тоже тебя понимают, и вообще вы способны к диалогу. И у Лины, если вот сейчас через 10-11 лет, казалось бы, роман, который был написан суто по горячим событиям, фактически такой политический памфлет, или, ну, не знаю, как его, ну, какой жанр это, но который вот на злобу дня, да, если он звучит сейчас, и какие-то струны души в твоей, они касаются, но я вот послушал то, что сделала Соли, и у меня он, кстати, этот роман, вот сегодня как раз его увидел, и я так подумал, я как прочту его. Вот возьму, проверю себя, пройду, пойму, что это для меня сейчас, эта история.